Лічильник встановили ще в 95-му році. Остання повірка була в 2006-му. Лічильник працював, але в червні цього року зупинився. Зараз призначена комісія, і таких, як я, викликано кілька людей. Ну, я розумію, що це... поки що я не знаю, я написала скаргу на ім'я начальника Полтавагазу, тому що я все виклала, і тому що я так само можу підозрювати Полтавагаз в недобросовісному ставленні до своїх обов'язків, оскільки ніякої пломби на лічильнику заводу виробника немає, вони кажуть, що є, вона не зазначена ні в паспорті, немає ні номера. Викликала газовиків, зняли, подивилися, вердикт був таким. Втручання у роботу лічильника, а саме порушення заводської пломби. Хоча, за словами жінки, нічого не чіпала. Я подивилася в паспорті на лічильник, немає ніякої згадки про пломбу заводу виробника. Є дві клеми, якими кріплеться оцей скло, кріплеться чи сам цей, там, де показники лічильника. Я була в шоці. І мені навіть цей старший начальник там у них сказав, я бачу, я розумію, що ви не втручалися, але, так, але 13 років лічильнику не робили повірку. Хоча за законом Полтавагаз має сам певні строки, раз на 7 років або раз на 5 років робити повірку лічильника, залежно від його типу. Пані Лариса прийшла до Полтавагаз і помітила, що вона не одна така. У багатьох людей звернення з такої ж причини. У цього чоловіка така ж проблема. У руках тримає папери і розповідає, як все трапилося в нього. І теж зізнається, не чіпав. Туди ніхто не втручався. Це як сталінська тройка вже. Приговор. Ой. Коли перевіряли, вони ж саме приїжджають, я не можу сказати. Оце ж вони забрали його на перевірку. Ну вони ж без вас не можуть в квартиру зійти? Ні, син був вдома і невістка була. Вони зайшли, зняли. Оказується, вони повинні були його запакувати в ящик, то ніхто його не пакував. А цей лічильник Олександра П'ятака. У нього теж виявили втручання. Права пломба на суматорі не відповідає вимогам ТУ заводу виробника. Ви трогали ту пломбу? Не трогав я тієї пломби. Я у жінчина ось така ж сама, такий самий щочик, і таку ж саму претензію пред'являю. Всіх їх викликали на комісію, де мали б розглядати це питання. Про проведення комісії наша знімальна група знала. Щоб розповісти про ситуацію з лічильниками та об'єктивно розібратися, з редакційним завданням поїхали туди. Але опір розпочався ще на прохідній. Ви чітко читаєте свій закон. Знаєте, і роз'яснення до закону цього. Значить, на даний час це не общественне чи як загальне місто. Це ви на даний час людей. Ви обслуговуєте на даний час. Кого тут обслуговує? На даний час туди зайшли дві людини, громадяни, значить, яким зараз будуть проводити консультацію, які б хотіли висвітлити це. Це ви називаєте обслуговування? Це звичайно, це обслуговування. Ні, це комісія по розгляду актів про порушення. Це не обслуговування. Це може бути висвітлено на широку аудиторію. Що? Будь ласка. Те, що ця вся інформація. Акт про порушення буде або не буде? Його розглянуть, будь ласка. Ні, ми хочемо висвітлити, як це буде розглядатися. Вийде абонент, вам все розкаже, можете висвітлювати. Ми не будемо односторонньо висвітлювати, ми будемо сюди проходити. З посвідченнями, редакційним завданням та паспортом, але все ж не пустили. При цьому навіть не представилися журналістам, не було на охоронцях і форми. Тож знімальна група викликала поліцію. Через цю прохідну треба йти, якщо хочеш потрапити і до кафе, адже воно розташоване на цій території. Хоча, за словами охоронців, це закритий об'єкт. Тож на прохідну підприємства приїхала ще одна знімальна група, доки складали акт перешкоджання журналістській діяльності. Нас не пропустили, закрили в цьому приміщенні. І як начальник охорони повідомив, ми не маємо права, бо це місце, на яке не можна потрапляти, там повідомляється якась таємниця, і ми туди не можемо прийти, нікого не пропускають. Знімати не можна. Оператора мого вивели туди, я залишилася тут, на цьому місці. Тим часом, поки журналісти намагалися потрапити всередину, а їх не пускали, закривши ворота, пані Лариса вийшла з комісії і повідомила про її результати. Вислухали мої скарги, нарікання про те, що чому не було на лічильнику їхньої пломби, на тому місці, де вони вважають, що там було пошкодження. Вони сказали, що раніше воно не передбачалося. В таких випадках я сказала, тому я так само можу вас підозрювати, що було ваше втручання, бо 13 років не робилася повірка лічильника. Вони мене запитали, чи я сама зверталася
в «Полтавагаз», що проблеми з лічильником. Звичайно, я сама зверталася, бо лічильник зупинився. Це є плюс, але тепер вони відклали розгляд моєї справи на 2 тижні, щоб дізнатися, чи насправді я сама викликала їхніх фахівців. Це не вперше журналістів не пропускали на територію та перешкоджали діяльності. З одного боку, це підприємство повинно бути зацікавлено в тому, щоб її діяльність була як більш публічна, бо люди, у людей виникають багато запитань по поводу лічильників і як це все проходить. А з іншого боку, коли ми намагаємось це висвітлювати, нам завжди виникають якісь перешкоди. Зокрема, от зараз була комісія на цьому підприємстві, були викликані люди, журналісти мали намір висвітлювати цю подію, але їх навіть не пропустили на територію підприємства. І ще сумний факт, що поліція на це зараз якось не реагує. І тому була викликана оперативна слідча група, складений протокол, написана заява від наших журналістів на перешкоджання професійній діяльності. Заяву зареєстрували, але чи закони себе поводили працівники з журналістами, ми поцікавили у юриста. Якщо особи посилаються на те, що це приміщення приватної власності, то вони зобов'язані надати підтверджуючі документи на те, що це майно перебуває там в приватній власності відповідних осіб. Якщо цього не було зроблено, то можна вважати, що дії інших осіб щодо недопуску журналістів в таке приміщення є протиправним. Поговорити з іншою стороною не вийшло, адже на територію нас не пропустили. Ми надалі слідкуватимемо за ситуацією. Деталі у наступних випусках новин. Анна Ружін, Марина Покшіна, Ігор Лук'яненко, Сергій Сепітей, телеканал «Центральний».